Всім привіт, ребята. Ми готові стартувати наш івент, де в нас сьогодні відбувається другий уже по рахунку Design Tonight. А перш ніж я передам слово нашим сьогоднішнім спікерам, я зроблю коротке інтро для того, щоб ви розуміли в контексті, в якому це все відбувається. Коротко, де ми зараз знаходимося? Це компанія Rails Reactor, і ми тут дуже часто проводимо всякі мітапи на різні тематики, які стосуються не тільки дизайну, вони стосуються також фронтенду JavaScript. Ми дуже великий акцент робимо на штучний інтелект і машинне навчання, на всякі додаткові технології, типу .NET або скали блокчейну. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво щось більше, ніж просто дизайн і там будь-які додаткові технології, звісно, підписуйтеся, зв'язуйтеся з нами, слідкуйте. Крім того, що ми зараз тут будемо проводити мітап, ми також все, що буде відбуватися, стрімимо онлайн, і нас цілком ймовірно хтось буде дивитися сьогодні, хтось буде дивитися потім запис. Тому, якщо ви вважаєте, що хтось з ваших друзів хотів би це побачити, але немає такої можливості, тому що цілком ймовірно поїхав на море чи на Атлас, то можете цей івент розширити, і нехай це побачить побільше людей. Тепер щодо контенту, про що ми сьогодні будемо говорити. У нас сьогодні три спікери, у нас сьогодні дуже цікаві три теми. Почнемо ми з Марини Шишки, яка розповідатиме про емпатію в процесі створення інновативних рішень. Далі ми перейдемо до Іри Руденко, яка буде розповідати про паттерни когнітивного сприйняття, тобто як складати візуальні картинки для того, щоб вони приємно і класно сприймалися тим, хто їх споглядає. І далі ми перейдемо до Наталі, яка буде розповідати про роль дизайнера у процесі створення нових продуктів. Після чого ми не будемо розходитися, а ми розпочнемо афтерпаті у нас на терасі. Тому прошу вас, якщо у вас є можливість, бажання і час, то залишайтеся після доповідей, і на нас буде весело. Окей, тоді ми стартуємо, і я передаю слово Марині. Будь ласка, ваші аплодисменти. Алло. Є звук, так? А то я так трошки ближче. Окей, добре мене чути? Всі чують, супер. Так, емпатія. Я думала... Вони у нас тут є куток свій. Так, я думала сьогодні, як... Що краще, надихнути вас чи розказати, дати вам реальні інструменти, як з цим працювати і як це використовувати на практиці. Хіткунем ми спробуємо все відразу. Для початку трошки про мене, хто я. Я, звати мене Марина. До цього раніше я працювала в звичайній аутсорс-компанії. Класична велика аутсорс, працюємо з іноземними замовниками і так далі. І так я пропрацювала 3 роки, але щось було не так. Мені не вистачало досліджень. Я розуміла, що без фази досліджень, без контакту з користувачами, без їхнього вивчення, їхніх проблем, максимум, що ми можемо робити, це перевикористовувати паттерни. Ми можемо дивитись, як роблять інші. Ну, це, звичайно, можна придумати щось своє, але я вважала, що я не маю права, тому що це надто великі ризики. Єдиний спосіб перевірити, працює ваше рішення чи ні, це тестування. Відповідно, ризикувати ви не можете, ви просто робите щось досить посереднє. І відповідно, у вас немає можливості подумати над тим, а як дійсно зробити життя користувача простішим, і це таке замкнене коло. І от хотілося мені більше досліджень, і рік тому я прийшла в агенти змін, чому дуже рада, досліджень в нас дуже багато, повно, і цього в нас точно вистачає. Це треба було зробити спочатку, так? Так. Все просто. Так.
Ну, от, власне, почнемо з самого початку. Я не буду зачитувати вам термінологію з Вікіпедії, я не буду зачитувати цитат Стіва Джобса, але я думаю, всі ви погодитесь, що дизайн, в принципі, це про вирішення проблем. В ідеальному, якщо ми говоримо про людиноцентричний дизайн, проблем саме користувача. Звичайно ж, ми враховуємо проблеми ще й бізнесу, інакше нам не заплатять гроші. І от емпатія, вона дозволяє, власне, виявити ці проблеми, зрозуміти, а що ж болить, і зрозуміти, отримати цей знання про важливий контекст, в якому живе користувач, для того, щоб знати, з чим ми працюємо і що нам потрібно враховувати в цьому дизайні. Для чого ж нам емпатувати? Така практична сторона, тому що, здається, емпатія, саме слово, це щось таке наївне, розмите, та, типу ми там зрозуміємо, поговоримо, поплескаємо по плечах наших користувачів, зрозуміємо, що з ними так, але в цьому є дуже чітка практична сторона, яка дозволяє робити проекти набагато ефективніше і набагато крутіше, і дійсно говорити про ці інновації в принципі. Перше, це емпатія дозволяє нам зрозуміти, як думає користувач, які в нього принципи, які мотивації, які причини того, ну, то його поведінки, чому він саме так себе веде. Емпатія дозволяє нам виявити потреби користувача, тому що іноді ці потреби, вони, в принципі, можуть бути ще навіть неформалізовані. Не завжди користувач, клієнт знає, що йому потрібно, навіть не завжди усвідомлює, що йому щось болить. Він просто звик жити так, і здається, що все ок. Це можна побачити тільки зі сторони, якщо ви з ним говорите, і ну, я пізніше розкажу, як саме. І в даному випадку цей цитата Форда, та, якщо запитаємо, якби я запитав людей, що люди хочуть, вони би сказали, що хочуть швидшого коня. Так, вони би сказали, що хочуть швидшого коня, але якби він вмів ще й проводити інтерв'ю і знався на емпатії і дослідженнях користувачів, він би все ж таки виявив, що вони просто хочуть швидшого пересування, і ну, він би прийшов до того ж самого результату. А можливо, він би ще й виявив, що люди не люблять, коли на вулицях загазовано і дуже шумно. І можливо, в нас би був зараз трошки кращий транспорт. А наступне, це дуже важлива штука, така маленька магія в етапі емпатії – інсайти. Інсайти – це якісь дуже неочевидні висновки, розуміння про неочевидні речі. Те, до чого ви, здавалося б, ніколи б не побачили без того, щоб поспілкуватися з вашими користувачами. Інсайти, вони завжди приходять в так «ага» і ну все, ви знаєте, що у вас є цей інсайт, потрібно перший пережити для того, щоб зрозуміти, що це таке. Наступна дуже важлива річ – це ми позбуваємося стереотипного мислення. Ми з вами такі тваринки, які живемо стереотипами. Так ми сприймаємо світ, це допомагає нам жити простіше, не переосмислювати щодня все, що ми бачимо, все, що ми взаємодіємо. Це нормальний стан, але емпатія дозволяє відключити цей наш попередній досвід і дійсно побачити ситуацію очима вашого користувача, зрозуміти, що ж йому, як він дивиться, як він сприймає світ. І от стосовно ми працюємо в агентах змін час від часу з державними структурами, і от така цікаве спостереження, дуже часто якісь особливості поведінки людей списують на менталітет. Наприклад, коли ми працювали з Бориспілем, нам просто сказали, що, ну, розумієте, там же ж в людей наших такий менталітет, що вони не хочуть там користуватись навігацією, вони будуть підходити до персоналу 200 тисяч разів, навіть якщо вони будуть стояти перед вказівником, їм треба поговорити. Але насправді це гіпотеза. Насправді, можливо, просто
в нас і навігації-то немає в містах. Можливо, ми просто не звикли користуватися цією навігацією. Тому що іноземець, він звик, що в нього в місті хороша навігація, він знає, що вона йому допомагає. В нас її просто, фактично, вона як така відсутня, і ми не чекаємо, що вона чимось нам допоможе, тому що, хоп, в якомусь місті вона з'явилася. І, як на мене, мабуть, найважливіший момент, що нам дає емпатія, це натхнення. Натхнення досліднику, і якщо вам вдається передати цю емпатію, то натхнення всій команді. І це дуже важлива річ, тому що коли ти проспівчував, коли ти зрозумів проблеми і потреби, ти не можеш вже бути якимось відстороненим на проєкті. Ти дійсно переживаєш цими історіями, і ти дійсно хочеш вирішити ці речі. І це, насправді, це дуже відчувається. Проєкт без емпатії і з емпатією. Давайте глянемо. Це наш такий новий вигляд та процесу дизайн-мислення через Two Diamonds діаграма, який показує, як ми думаємо в процесі. Власне, та, спочатку в нас є два типи мислення. Це конвергентний і дивергентний. На чому базується взагалі ця і досконалість системи дизайн-мислення? Спочатку ми повністю розширюємо рамки, ми прибираємо будь-які обмеження, ми не думаємо, що може нас обмежувати, ми просто емпатуємо. Далі ми аналізуємо всі дані, які ми отримали, і приходимо в кінці до одного визначення там проблеми чи декількох визначень проблем. Ми визначаємо, з чим ми маємо працювати, що ми маємо саме вирішувати. Після чого ми знову відкидаємо будь-які рамки для того, щоб вигадати якомога більше нетривіальних нових рішень. І та ця фаза ідеації, ми знову в конвергентному типі мислення знову думаємо, розширюємо всі рамки. І потім прототипування і тестування дозволяє нам в кінці зійтись на якомусь робочому варіанті, перевірити і зрозуміти, що ж працює з цього всього. І, власне, важлива річ, яка допомагає нам розширити і прибрати ці рамки, це таке поняття, як beginner's mind. Beginner's mind, я б сказала, це щось типу філософії, дизайн-мислення в цілому. Це, власне, він прийшов з дзен-буддизму, це поняття дзен-буддизму. І дуже класно, коли цей майндсет, він не залишається з вами тільки як з дизайнером, а переходить в ваше вже життя повсякденне. І коли ви по-іншому дивитесь на звичайні речі, теж на взаємодію, на вашу сім'ю, на суспільство і так далі. Власне, про що говориться, які принципи beginner's mindset? Перше – це не засуджувати, відкинути наші, власне, ті ж стереотипи, відкинути наш досвід, перестати, коли ви розмовляєте з людиною, проводити інтерв'ю, це дуже заважає намагатись її осуджувати, намагатись думати про те, чому ж вона там, вона не така, він дурак, там ще щось в такому дусі. Для мене, мабуть, було таким піком цього не засуджуй, коли я спілкувалася в Борисполі, проводила інтерв'ю з чоловіком, який приїхав з Росії, прилетів, власне, і він був такий дуже упереджений стосовно України, дуже сильно критикував те, що він бачив, Бориспіль в цілому, і насправді хотілося просто не розмовляти з цією людиною. Хотілося просто встати і сказати, до побачення. Але, тим не менше, коли ти дозволяєш все ж таки бути людиною такою, яка вона є, і спробувати вислухати, він дав нам досить багато, досить цінних, тому що він був такий екстремум, дуже критикував, і ми теж в його словах багато чого почули, і на що можна було звернути увагу. А наступне – це бути зацікавленим. Важливо не бути осторонь,
дійсно повірити, що вам цікаво, а в чому ж проблема цієї людини. Включити оцю допитливість в собі. Це такий режим дослідника. Він потім так хоп і включається. Далі важливо розпитувати, включити в собі 4-річну дитину, яка вас запитує, а чому сніг, там, сніг мокрий, чи холодний, чому дощ мокрий. Ви маєте спробувати, ну, дійсно, дізнатися, чому ця людина, можливо, вона думає, що дощ мокрий з якихось зовсім інших причин. Хоча вам здається, особливо, коли вам здається, що ви все розумієте, як вона думає. І не менш важливо це не тільки запитувати, а й вміти почути, що вам говорять в інтерв'ю. Наприклад, важливо пам'ятати, вас має бути набагато менше, аніж вашого респондента. В основному в інтерв'ю, там, в дослідженнях ви маєте слухати, ви маєте усвідомлювати, що вам говорять, для того, щоб аналізувати це і розуміти, що можна, де зацікавитись, де копнути глибше. І, звичайно ж, ми не забуваємо, що ми дизайнери, і в нас ми не можемо робити продукт для однієї людини, ми не можемо робити продукт для всіх. Ми повинні знайти якісь закономірності, які поєднують всіх наших респондентів, побачити якісь паттерни поведінки для того, щоб знати, як з ними працювати. І, власне, як же ж емпатувати уже до інструментарію? Та? В нас є 3 таких напрямки, як ми можемо емпатувати з користувачем. Перше – це спостереження, коли ми дивимось на користувача. Друге – це контакт з ним, це інтерв'ю, і так в більшості це інтерв'ю або інші методи взаємодії з користувачем, коли ви просите щось його зробити і з ним взаємодіяти, власне. І останнє, мабуть, такий самий яскравий напрямок – це, власне, занурення, і коли ми випробовуємо на власній шкурі те, що відчуває користувач. Трошки детальніше про кожен з них. Спостереження. Дивитись не означає бачити, так? Ми, коли ми спостерігаємо, дуже важливо бачити і помічати якісь важливі речі, бачити, чим займається користувач, які є адаптації, що він, можливо, робить якось по-іншому для себе. Це дуже цікаві речі. Що важливо для людини, що він оберігає, та оці всі рюкзачки, які ми обіймаємо в метро, яка мова тіла, досить насправді нескладно зрозуміти настрій людини по її, з її мови тіла, не треба бути якимось дуже крутим дослідником там в цьому. Помічати якісь закономірності, несподіванки, з чим взаємодіє, в якому настрої, який тон цих взаємодій. Трошки з нашого досвіду вже в агентах змін, які конкретніше є методики. Та? Перше – це fly on the wall або муха на стіні. Коли ми намагаємось бути максимально непомітними, ми стоїмо десь осторонь і просто дивимось. Це фото з Коловської, коли ми спостерігали за користувачами автоматів поповнення, які були встановлені на той час, вони працювали десь близько місяця-двох, і ми дивилися, як люди взаємодіють з ними. Дуже багато цікавих спостережень ми помітили, що там людям досить складно попасти в купюроприймач, вони нагинаються, бувають випадки, коли вони просто вставляють купюри між корпусом і купюроприймачем, валюта просто попадає під, ну, якби всередину автомату, але машина не знає, інтерфейс ніяк не реагує на це. Доводиться потім, типу, людина спочатку панікує, далі викликається вже, ну, працівники станції, вони це все дістають. Дуже цікава штука, інколи можна не тільки спостерігати, але й запитувати. У нас була гіпотеза, що люди не бачать, не помічають попереджень про розмір валюти, номіналу, який можна вставити в автомат, тому що ми багато разів бачили, як люди намагаються вставляти туди
20 гривень і більше. І здавалось би, що, мабуть, ну, щось з нашим інтерфейсом не так. Ми пішли, поспілкувалися з людьми і виявилося, що просто вони не довіряють і намагаються обманути систему, а вдруг вийде. От якось так. Наступне – це шедоїнг. Коли ми просимо людину, даємо якесь завдання, і просто її супроводжуємо, дивимося за її поведінкою. Це був проєкт адресних показчиків і, власне, тестування нового кварталу, де були встановлені нові показчики, і брались люди різного типу, там іноземці, не іноземці, місцеві, і їм давали задачі знайти певну адресу. Вони шукали цю адресу без використання гаджетів, і за ними просто їх супроводжували, дивились, як же ж вони шукають, чи бачать, помічають показчики чи ні. Наступне – відео з відкритих джерел. Інколи в нас немає можливості, власне, попасти до користувачів безпосередньо. Я працювала рік тому з проєктом, який додаток для персоналу, який проводить реабілітацію людини при зупинці серця. Це називається Code Blue англійською. І спочатку, коли я починала, мені здавалось, так, ну це ж, значить, зупинилося в людини серце, значить, мабуть, там паніка просто, всі такі панікують, мені там, мабуть, треба буде робити одна велика кнопка на екран, типу, і от в такому режимі просто, типу, великий робити на це великий уклон. А насправді потім я зайшла в YouTube і просто почала дивитись відео. Є навчальні відео, є справжні відео, як реанімують людей. І виявилось, це досить, так, це стресова ситуація, але вона досить спокійна, всі врівноважені, всі знають, що робити, в їх є дуже-дуже чіткі інструкції. Вони неодноразово це відпрацьовували. І там просто всі працюють як машини. Здається, що вони досить навіть розслаблені, коли дивишся просто так на них. Окрім того, додаток для людини, якої я робила, людина, яка мала потім користуватись моїм додатком, в принципі, її була єдина функція – це фіксувати те, що відбувається. І коли дивишся за поведінкою цієї людини, вона, в принципі, взагалі найменш ну, там, стресує, вона дуже розслаблена і уважно просто дивиться і занотовує це все. Що ще? Це в нас можна використовувати відео з коментарями. Це ми спочатку записуємо, як людина взаємодіє з нашим там інтерфейсом, девайсом, чим завгодно, і потім разом з нею дивимося це відео і просимо коментувати, що відбувається, чому вона саме так реагувала, чому вона саме так взаємодіяла. І остання дуже цікава річ, яку дуже хочеться спробувати в своїй практиці теж, це журнал. Коли ми просимо користувача просто протягом якого часу робити нотатки про його взаємодію. Там думки, які йому приходять, проблеми, з якими він стикається. І потім вже збирати ці всі журнали від користувачів та їх аналізувати. Інколи можна поєднувати спостереження і інтерв'ю. В даному випадку ми тестували пілон, навігаційний пілон на контрактовій площі. Спочатку ми просто стояли осторонь і спостерігали за тим, як люди намагались взаємодіяти. Ми зробили його максимально схожим уже на більш-менш щось, з чим можна взаємодіяти. Зробили там якісний друк, і люди дійсно там підходили, намагались шукати, куди їм попасти. Ми давали їм час спочатку зробити те, що вони хочуть, знайти, а тоді підходили до них і вже інтерв'ювали постфактум, типу, запитували, які їхні враження, які були складнощі і так далі, про їхній вже досвід. Наступне інтерв'ю. Це вже так той напрямок, коли ми починаємо контактувати з людиною, з користувачами. Є три типи. Ну, їх можна більше, я виділяю три. Перше, це якщо ми спілкуємося з людиною віч-навіч, ми попередньо з нею домовились. Це самий такий класичний варіант, так? Ми домовились або в ідеальному варіанті ми приїжджаємо до неї, до користувача додому і в її чи його природньому контексті проводимо інтерв'ю і запитуємо, де він чи вона себе комфортно почувають.
Це можуть бути онлайн або в вашому офісі, коли до вас приїжджають в офіс, і ви там вже спілкуєтесь з користувачем. В принципі, всі три працюють добре, і онлайн насправді інтерв'ю, вони все одно дають дуже багато цінних даних. Вони не є там якимось дуже поганими, там можна використовувати. Наступна – це інтерв'ю в полях. Ми використовуємо досить часто цей варіант інтерв'ю, коли ми просто на вулиці підходимо до людей і намагаємося з ними поспілкуватись. Тут є, звичайно, дуже важливий момент контексту, тому що не завжди, далеко не завжди, можна в людини знайти півгодини, годину вільного часу для того, щоб з нею проговорити якби глибоко всі ці нюанси. В нас, наприклад, в Борисполі ми не могли знайти людей, з якими можна було поговорити там півгодинки, годину, тому що все ж таки вони себе відчували напружено, тому що це якась така територія ніде, і не в тій країні, і не вдома. Але коли ми проводили інтерв'ю в полях для Бродвею, це пішохідна алея біля метро Харківська, то, в принципі, було досить просто там, де люди відпочивають, гуляють, підсісти до них на лавку, особливо з пенсіонерами, там, з мамами, які гуляють з дітьми, і поговорити з ними годину дійсно на цікаві теми, дійсно відкрити їх, дійсно почути цінну інформацію. І останнє, групове інтерв'ю. Цю техніку дає диску. Я насправді в чистому вигляді не використовувала саме такі групові інтерв'ю. Ну, це більше схоже на якісь фокус-групи. Тут просто основний момент в дуже важливому моменті модерації. Має бути дуже хороший, правильний модератор, який буде бачити, хто в цій групі яку роль грає, і дозволяти поговорити тим, хто більш зажатий, і якби зупиняти трошки тих суперактивних, які зазвичай беруть все на себе. В нашій практиці ми використовуємо більше воркшопи, якщо ми хочемо одночасно поспілкуватися з якоюсь групою користувачів, і це в більш такій ігровій манері дізнаємося цю ж таку якісну інформацію, дістаємо і розуміємо. Стосовно, як провести, власне, те інтерв'ю, яке дасть вам ці цінні знання, інсайти і все інше. Найгірше інтерв'ю – це коли ви берете опитувальник, та, сідаєте біля вашого респондента і просто так дивлячись туди, задаєте одне за одним питанням, такі, ще, і йдете далі. Це, в принципі, так проходять якісь перші інтерв'ю, зазвичай це класика, а потім ви вже розумієте, що це нічого хорошого, у вас потім буде якийсь список тез, але не буде цих інсайтів, не буде розуміння проблем і так далі. В інтерв'ю в ідеалі воно має бути максимально схожим на просту розмову з другом. Коли користувач намагається з вами дійсно ділитися своїм чимось таким потаємним, чимось, що, про що не завжди навіть зручно говорити, і це велика майстерність вміти заставити людину почуватись комфортно і довіритись вам. 5 таких правил хорошого інтерв'ю. Перше – це встановити зв'язок. Це, мабуть, посмішка, це, мабуть, відкрита поза, та? Ніхто з вами так не буде говорити про якісь дуже важливі речі. Це якесь перед інтерв'ю можна почати з якоїсь small talk, там про погоду поговорити і так далі. Дуже важлива є, мабуть, така базова річ хороших інтерв'ю – це відкрите запитання. Запитання, на які розгорнено дають відповідь. Запитання, на які не відповідають так чи ні. І
тому що в них ви можете почути формулювання користувача саме так, як він це формулює, а не так, як ви сформулювали для нього цю тезу в запитання, і він такий може сказати, ну, та, ні, ну, і що. А далі дуже важливо не тільки не зупинятись на вашому опитувальнику, це більше гайд, це не конкретні питання, які ви маєте пройти одне за одним. Ловіть моменти, коли ви маєте копнути, коли ви відчули, що користувач от-от, ну, говорить про щось важливе для нього. В ті моменти запитуйте, чому. І так дуже багато разів, чому-чому, для того, щоб докопатись до якихось там, ну, самих важливих нюансів, важливих його думок. Теж дуже хороша техніка, і її використовують там самі круті інтерв'юери. Це навіть робити спеціальні паузи, не боятись їх. Ви можете помовчати там півхвилинки, нічого страшного не буде, ваш респондент трошки збереться з думками, згадає щось там, він вчора бачив чи чув, чи йому хтось розповідав, і це вам дасть теж дуже класний поштовх, якісь нові історії, це кльово. Ну і, власне, ця така важлива річ – це слухати більше, ніж говорити. Більше має бути все ж таки вашого респондента, аніж ваших запитань, ще гірше ваших суджень якихось і такого іншого. І остання методика – це занурення. Занурення, так, це десь отак. Це така яскрава штука, яка дозволяє дуже гарно усвідомити, як же ж почуває себе користувач. Інколи там вам потрібні якісь додаткові гаджети, інколи вам достатньо там заплющити очі для того, щоб відчути, як почуває себе користувач. Інколи там спробувати користуватись Андроїдом місяць замість свого айфона, це теж певного типу занурення, це теж певного типу спроба відчути болі користувачів Андроїда. Інколи це може бути взагалі аж так. Це от вас буде ця презентація, там досить цікаве відео, якщо хтось не бачив. Це хлопці намагались відчути, що таке потуги під час родів. Та, їм не дуже сподобалось. В нас теж це роблять. Досить багато бачила кейсів. Не знайшла той, який бачила я раніше про студентів Кнубії. Це студенти Вінниці, журналісти. Вони намагались зрозуміти, як же ж відчувають себе люди в інвалідних візках або сліпі, які намагаються пересуватись Києвом. І, ну, це теж дуже класно їм допомагає, ну, допомагає зрозуміти, так, коли ти один раз спробуєш проїхатись по тій вулиці, то наступного разу ти там не скажеш, типу, та подумаєш, там 4 сантиметри поріг. А для людини в інвалідному візку 4 сантиметри поріг – це все. Вона не може нічого з цим зробити. І, власне, на цьому це все не зупиняється. Ми збираємо ці всі масиви інформації, і що ж ми робимо з цим всім далі? Далі ми аналізуємо це все. Нам потрібно зрозуміти, ну, знайти ось ці всі інсайти, так? У нас поки що просто груди якихось записів. Ну, власне, стосовно фіксації, в нашій практиці ми прийшли до фіксації на просто мобільний телефон. Айфон прекрасно пише записи, пише розмови, це зручно. І після чого ми сідаємо, беремо ці записи і просто виписуємо важливі тези. Просто прослуховуємо і виписуємо важливі те, чим далі хочеться працювати. Ми пробували розшифровувати, нам не дуже сподобалось. Ну, якби повністю інтерв'ю віддавати на розшифровку, а потім сидіти це з маркерами. Там, ну, наш підхід все ж таки більш про те, щоб прослухати, і потім виписати. Важливо, ви не тільки ви проводите інтерв'ю, ви зустрічаєтеся з командою, важливо поділитися цими історіями. Це дуже такий захоплюючий момент, коли там всі от такі на взводі розповідають історії, там, а в мене от бабуся, а в мене там чоловік такий був класний і так далі.
Потім ми намагаємося, ми зібрали це все. Це можна просто зібрати на стікери, на якісь папірці, на стіну на величезну наклеїти, можна на ватмани, можна... Ми останній проєкт користувалися ріутембердом, тому що папір все одно потім треба якось цифрувати. Так було навіть зручніше. Збираємо ці всі масиви інформації, а потім вже це все аналізуємо, групуємо, знаходимо паттерни, знаходимо щось подібне, формуємо там empathy map або що нам потрібно, customer journey map, вже інструмент, який ми собі вибрали, і знаходимо ці ключові моменти і формуємо проблеми, з якими її потрібно вирішувати для користувачів. Віддалі в форматі EMM або How Might We, які дозволяють нам глянути на проблему так, наче ми її дійсно можемо вирішити. І не менш важлива річ, це після того, як ми почули ці історії, після того, як ми емпатували, донести цю емпатію до наших стейкхолдерів, до тих, хто приймає рішення, донести цю емпатію до інших користувачів ззовні, можливо, користувачів, до інших людей, до інших членів команди, поділитись, розшарити, і це насправді досить важливо. А насправді досить важливо, тому що інакше досить складно якби пояснювати і доносити ваші, чому саме ці проблеми потрібно вирішувати, чому вони важливіші, ніж там те, що хоче SEO. Це класний приклад з роботи архітектурної команди, але можна надихатись, там теж знизу посилання, можна буде пізніше в презентації подивитись, надихнутись, як це можна подавати, передавати цю емпатію, розповідати історії. Так, власне, завжди передача емпатії – це в більшості про історії. Це от цей сторітелінг, та, як доносити їх. Я поділюся з вами, в кінці обіцяла вам і інструменти, і натхнення. От, власне, тут два посилання. Перше – це взагалі збірка просто на методології і інструменти від різних світових компаній. Там є Frog, там є IDEO, Discool і так далі. І там є це все, про що я розповідала, детально описано, можна брати і робити. І друге – це наші чудові платформи переклали довідник з людиноорієнтованого дизайну, можна теж українською. Це те ж саме, бачите, українською. І де можна надихнутися, шалено рекомендую, якщо хтось ще не читав книжку «Творча впевненість», мені вона попала до рук в досить правильний момент, і, можна сказати, змінила життя, тому дуже рекомендую. Наступне – це фільм «Human», відеопортрети історії людей, просто дуже гарно і дуже цікаво почути, просто наскільки по-різному люди можуть думати і от відчути, наскільки різними можуть бути люди. І останнє – це такий цікавий досвід одного британського дизайнера. Він вирішив за 50 днів вирішити 50 проблем, і щодня йому доводилось імпотувати, доводилось проходити весь цей процес дизайн-мислення. Там прийшов до цікавих рішень і взагалі просто дуже цікавий життєвий досвід. І все. Там. Якщо у вас є запитання, можете ставити їх, будь ласка, Марині. По-перше, дякую за доклад. По-друге, а можна три запитання? Перше, це, ну, перше стосується методики, ну, якби проведення самих досліджень. Чи використовуєте ви, наприклад, є такі, ну, є такі, ну, якби правило, неправило, спосіб звертатися до, ну, старатися фасилітувати відповіді і звертатися до досвіду, до реального досвіду користувача, респондента, а не заставляти, замість того, щоб заставляти його фантазувати. Тобто тоді він розказує правду.
Так. Потім я трішечки не зовсім згоден з тим, щоб пускати на самотек інтерв'ю. Тобто я наприклад, фасилітую завжди і стежу за таймінгом і йду по структурі питань. Тобто, навпаки, не настільки занурююсь і дозволяю респонденту іти, углублятися там в те, що він розказує. Через те, що це може, інтерв'ю там 40 хвилин не може затягнутися там на 2,5 години і то. Тому що вже ніч. Це не питання було. Добре, я відповів на перших два, так? Так, це перші два. І третє останнє питання. Це ви сказали, що ви оцифровуєте теж, ці бумажечки, які. А якісь тулзи там ви використовуєте? І як це технічно виглядає, це оцифровування? Там. Якщо можна там слово. Добре, трошки детальніше зараз. Стосовно таймінгу, звичайно, і якогось типу там чіткої фасилітації процесу інтерв'ю. Звичайно, це проходить з практикою. Тут є якби ідеальний взагалі розвиток подій, так, коли ви починаєте там від якихось більш загальних питань, потім ви переходите, вже копаєте глибше, і там відбувається такий пік відкритості, так. Це кльово, просто інколи люди, не інколи, дуже часто, у вас є список питань в певному порядку, люди не йдуть по цьому списку питань в цьому порядку. Людина розповідала про одне, потім вона згадала відповідно відразу інше. Немає сенсу потім говорити про те ж саме. Тому, крім того, перш за все, це інтерв'ю має бути схоже на розмову, аніж на якийсь допит. Вже другорядно, там, якщо у вас є, ви провели достатню кількість інтерв'ю, і у вас є достатньо навиків для того, щоб і фасилітувати це все правильно, це все просто дуже круто, і в кожного тут, мабуть, інтерв'юера, і для кожного взагалі респондента буде свої підходи. Так, нагадайте перше питання. Оцифровування, так, пам'ятаю, і перше питання ще було. А перше питання, чи до конкретних людей. Так, все, супер. Так, це дуже кльова практика. Я просто дуже хотіла, щоб там було 5 правил хорошого інтерв'ю. У мене була ще цей поінт. Так, важливо краще говорити про реальний досвід, тому що коли люди пробують там узагальнювати, та всі так думають там, або говорити не про свій досвід, а про там досвід свого кума. Це просто якісь судження, і це не дійсно чесна інформація. І набагато чіткіше люди згадують свій власний досвід. Якщо вас запитати, як ви щодня там ідете на роботу, встаю, там вдягаю щось, жуби, та йду на автобус, їду на роботу, приїхав, все. От. І зазвичай так це і відбувається. Якщо ви запитуєте, як ти сьогодні їхав на роботу, виявляється, що там ще щось тобі треба було в процесі кота покормити, не забути, 10 разів перевірити, чи виключив ти праску. І от такі всі нюанси, які дійсно дають оці справжні історії. Ще так. Про досвід кума, взагалі є така методика, коли собі нас насправді треба ще питати про досвід кума, тому що коли людина, і бувають ситуації, коли людина стісняється, щоб про щось розказати, то вона може це розповісти про третю особу, підставитися. Є такі штуки там. І стосовно оцифровування і вже більш конкретно, як ми це робимо, останній раз я використовувала, і ми зараз активно використовуємо real-time board, і він виявився таким універсальним кльовим інструментом. Зручно, кльово, стікери, клас. Супер, да, буду вдячна за рекомендації.
Супер. Гаразд, ми зараз можемо переходити до другої теми, або можемо зробити перерву. Скажіть, будь ласка, чи потрібна перерва? Ні, не потрібна. Окей, тоді одразу без нічого лишнього, ми вітаємо Іру з її темою про когнітивні паттерни. І хвилинку, дамо Ірі хвилинку на підготовку. Привет. Дизайнер на самом деле может быть кем угодно. У меня 40 минут доклада еще осталось. Эх. Дизайнер может быть врачом, няней, строителем. Он может составлять списки на Spotify, есть даже такая профессия. Кем угодно. И все эти превращения, они обеспечиваются эмпатией. Про это был предыдущий доклад. Но этого недостаточно. В дизайне есть логическая, рациональная сторона. Мы к ней часто обращаемся, но на самом деле мы называем ее как угодно. Интуицией, здравым смыслом. Я статью прочитал, как угодно. Но у них есть конкретное название и определение, и основатели. И я расскажу вам про эти законы, о том, как они помогут облегчить жизнь вам и пользователю, в том числе, самое главное, пользователю. Что же, начнем. Первый закон Фитца, я думаю, большинство, возможно, знает о нем. Он гласит о том, что чем больше объект, меньше расстояние, тем легче в него попасть. Очевидно, верно? Как он применяется в UI-дизайне. Мы можем видеть, что в последнее время наблюдается тенденция размещать все важные навигационные контролы в нижней трети экрана. Как бы неспроста, потому что, в принципе, человек не сконцентрирован на приложении, он не сконцентрирован на телефоне. Мы очень многозадачны, мы все время что-то делаем параллельно. Мы скроллим ленту Твиттера, готовим еду. Бежим в метро, читаем Facebook. И все это делается с помощью вот этого большого пальца. То есть закон Фитцен говорит о том, что мы должны разместить элементы таким образом, чтобы они были на достаточном расстоянии, чтобы избежать мисклика, но достаточно большими, чтобы по ним попасть. Просто, но может увеличить engagement, не знаю, в миллионы раз. Следующий закон. Хиггса. Я просто обожаю ученых с короткими именами. Окей. Она говорит о том, что чем больше у нас выбора, тем сложнее дается решение. Мы каждый день наблюдаем это в своей повседневной жизни. Я, например, если прихожу в супермаркет, я просто сдаюсь, серьезно. У меня есть конкретный список покупок, но конкретно вида макарон может находиться миллионы, тысячи, и я просто не знаю, что решить. Соответственно, чем больше у нас вариантов, тем сложность как бы увеличивается логарифмически. Поэтому с этим что-то надо делать. Вот пример, как не стоит делать, потому что этих статей на самом деле нашлось в Гугле больше, чем, не знаю, где-то раз 20 больше, чем тут опций. Ну то есть как минимум 2 страницы заняты этим были. Это беспокоит людей. Меня лично, как пользователя macOS, это раздражало в первое время. Почему эта штука не работает? Тут есть 2 причины. Первая, я переложила на пользователя рутину операционной системы. Это мою проблему никакую не решает. Обновление не моя проблема. Проблема macOS.
То есть в идеале, если бы эта штука происходила на фоновом режиме автоматически, если бы мне нужно было что-то поменять, я бы обратилась в настройки. Вторая проблема, что множественность выбора. Для такой рутинной задачи выбор слишком много. Скорее всего, я выберу либо первое, либо последнее. Я думаю, многие так делали. Лишь бы это исчезло. Особенно, когда митинг. Очень мешает. Вторая проблема. Возможно, вы слышали об этом случае. О гавайской missile, проще говоря, баллистической ракете. Слышали или нет? Да? Отличный случай, да? Говорит о том, что дизайнер — это социоориентированная профессия, в первую очередь. Мы влияем на настроение людей очень даже. То есть для тех, кто не знает, краткий спойлер. В один прекрасный прекрасное утро в штате Гавайи тысячи людей получили уведомление от телефона. Через 40 минут тут приземлится баллистическая ракета, найдите убежище. И люди в этот момент думали, что же мне сделать, попить вина, подумать всю свою жизнь, искать убежище, обнять жену, что? То есть, представляете себе, 40 минут, после что бы вы делали? Когда оказалось, что это была ложная тревога, решили посмотреть, как выглядел монитор оператора в это время, процесс принятия решения. Честно признаться, я бы не обвиняла этого парня. Серьезно. Простите его. Потому что я бы тоже запуталась. То есть тут проблемы следующие. Во-первых, это довольно важное решение. Если это важное решение, делайте подтверждение. Не знаю, двойной ключ, что угодно. Второе, тут нет никакой визуальной дифференциации вариантов. Очень часто в обычной жизни, если мы не говорим про баллистические ракеты, у нас есть популярный выбор. Smart defaults, как угодно. И этот популярный выбор можно закрепить вверху списка. То есть отделить как-то визуально, чтобы он всегда был на виду. В принципе, люди часто будут его выбирать, вместо того, чтобы скроллить бесконечный список. И, к слову, дропдаун не всегда лучшее решение, в принципе. То есть множественность выбора, отсутствие визуальной дифференциации, мы получаем уведомление на телефон, которое говорит, что все же закончено. Окей. Кстати, дизайнеры, можете просто посмотреть мемы по этому поводу, предлагали варианты, как можно было это решить. Мне нравится. Лучший, я считаю, победитель. Следуя из закона Хиггса, есть такой эффект von Restorff. Я обожаю также немецкие фамилии. Он говорит о том, что если у нас есть множество похожих объектов, но один из них чем-то отличается, скорее всего, мы обратим на него внимание, выберем его. Чем это нам поможет? Поскольку у нас есть проблема, много выбора, мало времени, мы должны помочь пользователю как-то обратить внимание на лучший вариант. Возможно, на лучший вариант, согласно исследованиям по мнению пользователя, но иногда маркетологи любят нарушать дизайн-этику и предлагают, допустим, вам какой-то pricing plan, который, в принципе, невозможно не лучший из тех, что есть, но вы, скорее всего, выберете его, потому что вы обратите на него внимание. Это решит вашу проблему. Вы не думаете, в принципе, если не дотошный человек или вам важны эти $200. Вы выберете средний вариант. В принципе, это пример того, как можно помочь пользователю решить. Не выбрать количество вариантов, но помочь решить. Следующий закон, он довольно интересный, потому что он имитирует работу мозга как компьютер. Считайте, что мы компьютер. У нас есть оперативная память. Она ограничена довольно-таки. Мы очень плохой компьютер, старый. Вот, мы туго соображаем, особенно по утрам. Лично я абсолютно не могу. И во время докладов. И у нас ограничена оперативная память. Мы можем в своей оперативной памяти хранить не более чем 5-7 вариантов в среднем. И как это работало раньше? Это довольно старый редизайн, но очень показательный. Не хочу обвинять меню гамбургер, все его обвиняют. На самом деле он не хороший, не плох. Просто этот паттерн иногда неверно юзают, не в правильном контексте. То есть в чем тут проблема? Когда все пункты меню спрятаны в гамбургере, я должна помнить, должна знать, какие айтемы за ним скрываются. Тут же, в принципе,
все на виду, или прогрессивно раскрывается со временем. Возможно, тут кому-то бы не хватало подписи к иконкам, так, второй вопрос. Но сам факт. Я не храню в памяти информацию о том, что под этим меню. Я ее разгружаю. Второй пример, довольно простой. У нас есть какие-то большие формы. В принципе, мы не любим заполнять формы. Если мы слышим налоговые декларации, мы пугаемся. Я так точно. Ну, бывает, должно же что-то быть, правда? Окей. Так вот, мы можем поделить эту большую форму на удобоваримые куски информации. И кроме того, что мы как бы облегчаем их заполнение, мы просто такой вводим пользователя в туннель, такой визард. Он просто заполняет и жмет далее, далее, далее. Он не думает особо, у него нет вариаций. Закон Хиггса мы помним. То есть он постепенно заполняет информацию. Кроме того, мы можем показывать статус, что все заполнено на предыдущем шаге. Я не держу в своей оперативной памяти информацию о том, все ли у меня там хорошо, не забыла ли я какое-то поле заполнить, есть ли у меня там ошибки. Я это перегружаю на статус. Статус системы, фидбэк частично как способ разгрузить нашу память. Нужно давать его чаще, ну, как только это целесообразно. Вот, интересная штука сейчас будет. Скажите, пожалуйста, кто ходит в супермаркет без списка? Гоча! Я буду выбирать среди вас. Отлично. А кто согласится поучаствовать в маленьком эксперименте? Он легален. Ты... Ну ты же сказал, что ты ходишь со списком. Ну ладно, неважно. Ты мне нравишься, у тебя борода хорошая. Окей. Отлично. Нет, вам не нужно выходить. Я не говорила выходить, правда? Окей. Смотрите, все довольно просто. Вы просто смотрите на этот слайд где-то, ну, секунд 3-4. Лучше достаньте телефон, наверное, или что-то в этом роде. Не фотографируйте только, окей? И постарайтесь записать количество слов, которые вы запомните. А я пока попью воды. Количество слов, которые вам удалось запомнить. Сами слова. Могу дать ручку и бумагу. Олдскульный способ. Мне лично нравится. В общем, 3-4 секунды в среднем. И зачем это все, к чему я веду? Из закона Миллера, может, есть еще один такой саб-закон. Он говорит о том, что мы запоминаем не только ограниченное количество айтемов, но еще и далеко не все. Сейчас узнаем, какие, скорее всего. Как успехи? Можете соврать. Я не буду проверять сильно. Не. Хорошо. И сказать сколько? Я поверю на слово. 7? О! А у тебя? 2. Ну, среднее получается, сейчас увидим. А если... Хорошо. Хорошо, сейчас сравним, какие. Какие вот средние попали? Да ладно, ты вундеркинд, я зря тебя выбрала. У тебя 2 верхних? Ладно, ты мне больше нравишься, ты подходишь. Хорошо, ладно. Окей, у меня лично получалось в среднем где-то 5-4, и то первые и последние. Но для чистоты эксперимента я была в одиночестве, поэтому как бы не было аудитории. К чему я веду? Мы запоминаем ограниченное количество айтемов, кроме того, только первые и последние списки. Где это используется? Это, кстати, называется эффект суперпозиции или several position effect. То есть используется это в лендингах, как ни странно. Это вы точно замечали, этот паттерн на всех лендингах. Всегда есть какое-то ключевое действие на первой странице и в футере. Все то, что между ними, в принципе, игнорируется. Очень часто это используется еще в e-commerce, когда происходят большие скидки, там Black Friday или что-то в этом роде. Все скидки размещают в начале. Какие-то hot items. Все остальное идет своим чередом. То есть не в середине, не в конце, а вот в начале.
така ж наша природа. І так, сумірує все те, що тут відбувало. Все эти когнитивные законы, они на самом деле гигиенический минимум. То есть они довольно очевидны, но про них часто забывают, потому что не знают определения. Я когда была начинающим дизайнером, я не знала определения, я не знала, как это называется. Если это было у меня известно ранее, бы сэкономили себе и другим людям просто уйму времени. Так вот, суммируя, первое, нужно избегать лишних деталей. То есть я не говорю, что это должно быть примитивно. Должно быть, что каждая деталь дает 80% профита. Возьмем, к примеру, загрузку. Да? У нас медленно работает приложение. Разработчики этого. Тут есть? Ага, да, да. Медленно работает приложение. И... Окей. Просто что делать в таком случае? Если довольно медленно загружается приложение, но нужно как-то все-таки смягчить этот опыт. Вместо, допустим, infinite loader, который, в принципе, несет минимум информации, одну информацию несет, что-то загружается, можно, допустим, использовать скелетон, скелетон-загрузку. Слышали, возможно, о ней. Показывать layout в то время, как загружается контент. То есть ты уже знаешь, что где будет размещено. То есть маленькая деталь дает очень много результата. Избегать ручной работы. Что я имею в виду? Ручной работы пользователя. Если, допустим, у нас есть форма, он пишет location, выбирает, допустим, USA, вы просите от него zip-код. Если есть возможность линковать zip-код и location, лучше так и сделать. И уже сразу подобрать, написать zip-код. Скажем так, я не помню никогда свой zip-код. Честно признаться, я не хотела бы отвлекаться с приложения, писать zip-код. Это как пример. Второе. Вы про это говорили, давать всегда фидбэк, чтобы разгружать когнитивную нагрузку вообще, чтобы я не думала, что с этой информацией произошло дальше. Допустим, если я отправила письмо, я бы не против получить фидбэк, что оно отправлено удачно, вместо того, чтобы чекать почту все время. Вот. Третье, минимизировать количество вариантов или вынести рекомендуемые варианты на видимое место, приоритизировать каким-то образом. И четвертое, я про него расскажу отдельно. Это UX-рефакторинг. Довольно важная вещь. У разработчиков есть понятие технического долга. У дизайнеров оно тоже есть. Называется оно UX-debt, UX-долг. Оно частенько появляется тогда, когда много разных команд дизайнеров работало над одним продуктом за какой-то период времени. Они каждый оставили свой какой-то след. Не всегда приятный потом его с ним работать, но факт. То есть рефакторинг... Допустим, если UX-рефакторинг мы можем упустить, UI-рефакторинг. Предположим, что вы сделали все правильно, flow, failure flow, все абсолютно, но тем не менее важно также приоритизировать информацию. Это также разгружает мою когнитивную память. Если я смотрю, если я смотрю аренду жилья, то, скорее всего, меня интересует две информации. Сколько стоит и сколько человек может разместить. То есть UI-дизайн также важен, то есть в этом плане. И поскольку простая алгебра у нас закончилась, давайте поговорим про что-то более интересное. Это тема хайповая. И хайповая она только потому, что часто artificial intelligence противопоставляют нам, но не смотрят на так, как бы дать ML и AI нам в помощь. То есть я это рассматриваю, что AI не заберет у нас рабочие места. Точнее, нет, плохие новости. Он заберет рабочие места, но только тех дизайнеров, которых можно заменить им. Пока что ситуация такая, что AI не способен эмпатии. Он не способен к человеческим ошибкам. То есть пока это возможно, у нас есть работа, у нас всегда она будет. То есть, скорее всего, мы будем даже проектировать AI. Я очень рекомендую дизайнерам немного вникнуть в machine learning сейчас. Просто посчитать для себя, есть доступные ресурсы, что такое reinforcement learning и тому подобные вещи. Потому что это то, для чего мы будем дизайнить когда-нибудь. Так вот, сейчас, в принципе, первые два пункта, они уже есть, присутствуют. Возможно, слышали системы от Squarespace, где можно уже сгенерировать layout. Все эти вещи типа color combinations и тому подобное тоже можно под настроение и под стиль компании, под брендинг сделать. Про ручную работу. Adobe предлагает также систему, которая
скажем так, пусть может закропить фотографию под блог. То есть мы не делаем ручную работу. И вообще в этом плане мне это все начинает нравиться, потому что у меня есть такая не то чтобы мечта, но желание, что от идеи, моей идеи до исполнения было минимальное расстояние. То есть чтобы вот эти все штуки, я вот сказала, что делать, они были сделаны. А теперь тут интересно. Кстати, если есть вопросы во время, можно задавать их. Окей. А теперь такая вещь. С помощью AI и ML стало возможным вообще убрать интерфейс как такой, потому что интерфейс — это преграда. Мы дизайним преграды, по факту. То есть эти сначала чат-боты, теперь, допустим, Google Duplex, кто видел презентацию. То есть для этого нам не нужен визуальный дизайн, скажем так. И для этого тоже нужно учиться дизайнить. Но самая главная проблема — это последняя. Про нее очень редко говорят сейчас, но я считаю ее по-своему актуальной. Я объясню, почему. Слышали ли вы ситуации от Facebook, который, вы уже знаете эту фишку, когда вы с кем-то дружите, год спустя у вас появляется совместное воспоминание, и вы просто проигрываете эти видео. Так вот, была такая ситуация, не совсем в тему AI, но очень показательная. У одного отца умерла дочь год назад, и однажды он открыл Facebook и увидел ваши воспоминания счастливые год назад. И это сгенерировала система. Она бездушная, она не понимает, что у него потеря. И вот эта вещь, она говорит о том, что если мы что-то скармливаем алгоритмом, это что-то может превращаться в какой-то совершенно неэтичный результат. И мы это проконтролировать не сможем пока что. То есть это то, о чем нужно подумать, я думаю, даже поговорить после доклада. У меня все. У меня ник везде одинаковый, поэтому это удобно. Пишите. У кого есть питання? Круто. Тогда, наверное, перерыв. Гаразд. Ми зараз зробимо коротку перерву, буквально хвилин на 10, так як у нас зараз 8.25, то давайте, будь ласка, о 8.40 всі повертаємося в зал для останньої доповіді. Вона буде відбуватися у форматі інтерв'ю. Розважайтесь, відпочивайте, наберетеся сил і побачимо через 15 хвилин.
расслабленный формат. Окей, ребята, ми готові продовжувати і переходити до третьої частини нашого сьогоднішнього вечора і наших доповідей. Третя частина буде проходити у форматі інтерв'ю. Іра буде ставити запитання і уточнюючі запитання, а Наталя буде відповідати і розповідати там про свій досвід, знання, як теоретичні, так і практичні. І у вас також буде можливість підключитися до задавання питань. Тому, будь ласка, будьте активними і ваші аплодисменти Ірі та Наталі. Окей. Привет. Привет. Рада, что со мной, с нами. Я тоже. Да, это я знаю, что для тебя это первый опыт вообще выступления, поэтому не будем строги. У тебя довольно интересная тема, и она может возникнуть, ну, скажем так, может вылиться в множество холиваров, скажем так. Ну да. И можешь, пожалуйста, просто объяснить со своей точки зрения, что такое продуктовый дизайн, как ты думаешь, как ты его понимаешь? Ну, я почну з того, що мене звати Наталя Бухонко, і я зараз працюю в Алті. Я лід-продукт-дизайнер, а раніше я працювала в продуктовій компанії МакПо продуктовим дизайнером. І щоб більше зрозуміти про ці рішення, чого ми будемо про них говорити, хотіла почати відповісти на твоє питання, що таке продуктовий дизайн. Продуктовий дизайн – це те, як ми цим користуємося і що ми відчуваємо, коли користуємося ним. І, по суті, можна розділити на функціональну частину і емоційну частину. Функціональною займається інженер, людина, яка продумує архітектуру і продумує, як юзер буде користуватися цим і яка буде механіка користування. Емоційною частиною займається художник. Художник використовує емоції, культуру, які-небудь інтелектуальні тригери для того, щоб створити образи, щоб зацікавити людей, щоб зробити такий момент, щоб вони хотіли цим користуватися. Тому продуктовий дизайн – це завжди дві частини, які доповнюють один одного. І класно, коли в команді є дві людини, які це можуть спрацюватися і доповнювати такі скили, або одна людина, яка може працювати на емоційну частину художник і на більш таку технічну інженер. Під інженером ти підрозумієш проєктна частина, не кожен, ну, я так надіюсь. Ні, я якось розумію, напевно, як історично склалося, що раніше продуктовий дизайн, поки він не був діджиталом, розробляли його інженери. Тобто там столи, холодильники, оце все. І ну, також був якийсь художник оформлювач, але оця частина, яка продумується ергономіка, продумується конструювання, типу сам каркас, це все, цим займається інженер, і по суті таким самим займається зараз в продуктовій команді дизайнер, який, скоріш за все, носить тайтли як UX-архітект, UX-дизайнер, оце все. Все в одному. Хорошо. Тогда, если это человек все в одном, какие же он решения должен принимать? Вот. Враховуючи продуктову команду і мій досвід роботи в продуктовій команді, я от виділила, з якими я стикалася рішеннями, які потрібно виконувати в своїй щоденній роботі. Це найперше, на найвищому рівні. На найвищому рівні я маю на увазі на більш абстрактному і, як би це сказати, на тому рівні, як і людина, яка отримує більшу кількість інформації, тобто це фаундери, це продакт-менеджери, це, можливо, маркетинг-менеджери, якісь бізнес-стратеги, і зараз також цим займається продакт-дизайнер, який продумує, що саме буде розроблятися, яка саме фіча потрібна юзерам. Тобто на питання що саме. І в контексті це зазвичай приходить задача. Наприклад, у нас вже є якийсь конкретний продукт, але нам потрібно придумати, як залучити якусь нову аудиторію. І залучити, наприклад, конкретну кількість нових користувачів. Це стоїть задача, над якою думає дизайнер. Також разом з рештою команди, яка зазвичай
чи піду назад, що зазвичай продуктові команди складаються з продукту і девелопмента. І в продукті якраз вирішується питання, що саме буде робитися. Так само контекстом може бути, наприклад, є вже конкретний продукт, і нам потрібно придумати, як заохотити користувача користуватися більше, полюбити цей продукт. Там є конкретні такі метрики, як engagement, це чим більше людина користується апкою, чим більше вона їй подобається. Наприклад, або stickiness, класна така метрика, це означає, визначається вона, скільки днів у місяць користувач заходить в апку, наприклад. Так само є retention, це як часто вона вертається, acquisition, це є залучення нових юзерів. І от на цьому рівні продуктової тіми дизайнер також бере участь в тому, щоб придумати, як саме вирішити ці задачі, його більше там, щоб юзер частіше вертався в апку, щоб він його більше любив, і або там, щоб не пішов з апки. Це от перше було. Це що саме, наприклад, це рішення, що саме дизайнер виконує. Друге рішення – це як саме буде виконуватися конкретна фіча. Коли в нас вже є вирішено, що от нам на попередній фазі треба було вирішити, як залучити нову аудиторію. Наприклад, продуктова тіма зрозуміла, що в нас є аудиторія студентів, і, наприклад, на прикладі апки сетапу, от я якраз відкрила її екранчик, в якій я працювала з МакПо, було от вирішена така задачка, як залучити нову аудиторію, звернутися до студентів. Тому що студентам потрібні мобільні, мак-апки для їхнього навчання. І також класна штука, що, наприклад, можна їм пропонувати цей самий продукт по знижці 50%, і зазвичай так працюють, бо студентів їм дають постійно знижки. І от вже на рівні, як саме ми будемо виконувати цю фічу, дизайнер вирішує, як звернутися до цих студентів, як задизайнити меседж, лендінг, сайт і в кінці кінців сам продукт, щоб студенти захотіли ним користуватися. І третє питання – це як довго, скільки часу ми потратимо на вирішення цієї задачі, цієї фічі. Зазвичай в команді цим займається продукт-менеджер, але оцінку по часу також встановлює дизайнер і девелопмент. Але дизайнер зі свого боку може коригувати от цю кількість часу, яку потрібно команді витратити, тому що він, наприклад, розуміє, що для вирішення конкретної задачі потрібно там, наприклад, зробити складніші анімації чи додати ще один якийсь етап, наприклад, прототипування і тестування. Дизайнер це розуміє, він розуміє, як найкраще виконати фічу, тому він може брати участь в вирішенні, скільки часу потратити на задачу. І останнє, що вирішує дизайнер в команді, це який буде процес, створений для виконання цієї задачки. Тому що в своєму, скажімо, такому арсеналі, як я для себе виділила, і загалом в світі так є, що от продуктовий дизайнер знає про interaction дизайн, про візуальний дизайн, анімація, можливо, саунд дизайн, також прототипування. Він розуміє основи коду і як воно працює. Він також розуміє, яку користь приносить research-тіма, юзер-тестінги і дата. Дата не сайенс, а дата-драйвен. Хотіла якраз уточнити про дату, да? Ти доволі много розказала, на кого ви смотрите, коли приймаєте рішення. А я слышала в МакПо, що там дата-драйвен дизайн, то есть вы основываетесь на данных. Но данных может быть слишком много, они могут быть заклемлены, не знаю, слишком негативными отзывами. Или... Как вы делаете приоритет, проще говоря? Одни отзывы, скорее. Ты имеешь в виду... То, что в саппорт приходит, предположим, одна из первых источников данных. Как вы делаете приоритет? Напомню, тоді хочу уточнити, що именно data-driven, це мається на увазі, що є от
дата-аналітики, які збирають вже конкретну інформацію юзерів, як вони там ходять по апці чи по сайту, і це така от, типу, статистична робота, щоб зрозуміти, які з цих дій вели до яких результатів, і витягувати звідси якісь інсайти, але це от реально, ну, я в цьому не шарю. Наприклад, я як дизайнер, я просто знаю, що є люди, які можуть мені витягнути з цього всього результат, і я звертаюся до них за цією інформацією. Ну, це правильно, ти не можеш do it all, скажімо так. Ну, то есть, ну, да, ти просто робиш виводи, правильно? Ти получаєш якісь дані, робиш виводи. Но я вернусь все-таки к своему вопросу, то есть данные данными, но как вы работаете, допустим, с саппортом? Я знаю, что это уникальная штука, потому что продукт имеет шикарную возможность читать саппорт, ну, отзывы в саппорте и работать с ними. Аутсорс не всегда имеет доступ к этому, аутсорс проекты. Да, так customer support, це, напевно, типу, прям от саме одна з найцінніших інформацій, яку можна отримати в продукті. Це супер класне джерело, щоб знати, як рухатись далі. І, ну що, для початку от максимально, що треба точно зробити, коли ти отримаєш від саппорта, що є баги, то тобто точно вже знаєш, ну, типу, їх треба пофіксити, тут нічого не скажеш. Але варто думати, от коли юзери просять нові фічі, варто думати, що кожен відгук – це інформація про конкретного юзера. А коли в тебе в апці вже є порядка 100 тисяч юзерів, неважно, скільки ти отримав відгуків, це відгук лише про одну конкретну людину. І якщо ти будеш виконувати от, типу, кожну задачу, не задачу, а кожне прохання кожної людини, то ти, ну, побудуєш, можливо, декілька класних продуктів для кожної людини, але не побудуєш один продукт для 100 тисяч людей. Тому, скоріш за все, ну, типу, найкраще це робити по пріоритизації. Наприклад, там 200 відгуків було, що вони хочуть там конкретну фічу, там, не знаю, відкрити, там, подати. Я вспоминаю перший доклад Маріни, яка говорила про те, що обращати внимание на всіх і обращати внимание на кожного, і то, друге падіння неправильно, вірно? То есть вы просто как бы делаете наслаивание, правильно? Данные чистые от статистиков, скажем так, от Data Scientist. Есть отзывы. И что есть еще? Я знаю, что как вы балансируете между бизнес-требованиями и юзер-требованиями? Иногда они абсолютно могут отличаться или противоречить друг другу. Вот, вообще, загалом, я бы сказала, что вот про эти решения и что на них впливает, взагалі, я би сказала, що робота дизайнера – це дізнатися інформацією про юзерів. А ця інформація про юзерів приходить йому от з різних джерел. От один, як ми з тобою говорили, це від саппорта. Це конкретні відгуки конкретної людини. Інша інформація про юзерів – це дата-аналітики, які збирають якісь такі більш посередковані інформацію про тих юзерів, які вже актуальні, як вони там вже користуються цим інтерфейсом. Також бізнес, який на дуже високому рівні розуміє, скажімо, на рівні ринку, розуміє, що от у світі на ринку є от така от ніша і є такі проблеми, що, наприклад, у людей стоїть потреба у конкретному, наприклад, у аплікейшенах для Mac, і вони там не хочуть платити за них дуже багато грошей, вони хочуть, типу, економити на цьому. Також, яка ще інформація, я би сказала, назвала її якимось common sense, це як людина, як дизайнер, в тебе ти вже і так, в принципі, отримуєш знання про людину, ти там цікавишся, мабуть, психологією і розумієш, які люди самі по собі такі, як, ну, чуттєві, якісь, ну, тіво, які в них є вже такі бажання, несуть там їхні проблеми, але в них вже ж є якісь там інтереси і це все. І от ще такого про юзерів інформацію хотіла згадати.
Мабуть, ще також треба звертати увагу на тренди, які взагалі відбуваються в світі, тому що подобаються вони там чи ні, але тренди все одно відбуваються, і це інформація про світ, і також варто звертати увагу, які тренди впливають на юзерів, іменно наші таргет юзерів. Хорошо. У меня просто лично триггерит слово «тренды». Знаешь почему? Потому что это очень правильная штука, но иногда ее либо применяют вне контекста, либо совершенно не в том случае. Допустим, те же была когда-то повальная мода на notification. По любому случаю тебе приходят от мобильной апки уведомления. И не важно, что эта апка закончила разогреваться чего-либо, какого-то файла. Тебе, в принципе, не нужно про это знать. Ну, то есть, но все же делают, и мне нужно. То есть как... Вы с этим справляетесь? Как вы справляетесь между, скажем так, когда хочется проявить себя в дизайне, своим эго? Как вы делаете? Я сейчас расскажу, напевно, как я роблю. И тренды, да, вот був тренд на нотификейшени, и, ну, ти просто, типу, вони тільки появляються, і це реально всім подобається. Поки це всім подобається, і їх навіть кльово зробити. Тому що, наприклад, в людей реально є бажання там отримати, ну, якісь персоналізовані notification там зранку, в обід, вечором. Але можна один варіант — це дивитися чуть-чуть наперед, і якщо ти вже, в принципі, розумієш, як побудована людина, що занадто багато відволікань рано чи пізно приведуть до її виснаження, тоді ти можеш наперед навіть побачити, що, ну, можливо, не робити не вестися на цей тренд, тому що, ну, воно ж, типу, рано чи пізно все-таки прийде. А от рано чи пізно приходить інший тренд, як зараз вже досить, напевно, довгий час вже є тренд на діджитал-дієту, відключатися від всього інтернету, від сповіщень. І зараз реально, от недавно стикалася з статистикою, що в моєму проєкті, в якому я працювала, була статистика, що порядку 80% людей відключають notification. Просто, зразу. Вони вже настільки не хочуть їх отримувати, що тепер компанії, замість того, щоб кидати push-notification в апку, вони намагаються висилати смс-ки, якщо це щось дуже важливе. Я от працювала над проєктом для медиків, яким потрібно висилати notification про їхні appointment. Appointment, типу, візит до лікаря. І клієнт такий, типу, настирливо казав, що давайте висилати смс-ки, тому що люди більше не відкривають, не згоджуються отримати сповіщення. Ну, от, на рахунок трендів, виходить, що або ти використовуєш їх, ну, треба їх розуміти, ти їх або використовуєш за, або дивишся наперед, або, ну, використав, потім, типу, використав новий тренд. Ну, то є часто редизайн. Я просто заметила, просто стояли апки Clean My Mac і Setup, в тому числі, вони от слегка отличаються від макос-апок тим, що от пішла повальна мода на флет, і їх стиль абсолютно, ну, чуть-чуть другой, я їх запам'ятаю поэтому. То есть, мне кажется, что это тот случай, когда ты, наоборот, идешь чуть-чуть, ну, от тренда уходишь. Такой, стабильный. Да, и ты запоминаешься этим. Это как маркетинговая фича. А, кстати, хотела спросить, а влияет ли брендинг команды и маркетологи на продукты, как именно? Допустим, если тебя просят, не знаю, там, добавить рекламы в приложение, что ты будешь, собственно говоря, делать, считать? Ну, скажем так, если что-то противоречит, возможно, твоим моральным принципам. Ну, от такий вопросик, він зразу задів і питання про его, і про маркетинг, і про бізнес. Тому що от реклама – це для деяких продуктів, це життєво необхідна річ, щоб вони, ну, щоб продукт був профітабельним. Якщо продукт не профітабельний, то просто він, ну, типу, рано чи пізно він просто, що йому. А на рахунок его, я маю на увазі, що чи протидіє вона моїм моральним принципам? Ну, напевно, почати треба з того, що не варто працювати з компанією, якій тобі не подобається її спосіб вести роботу. Але якщо вже так сталося, ну, я би насправді, будучи на місці цього дизайнера, ну, я би
віддавалася на користь компанії, тобто не звертала увагу на свої моральні принципи. Скоріше за все, тому що мене цікавить результат, мене цікавить добитися результату. І тобто рішення повинне відповідати от, бізнесу, і рішення повинно відповідати тому, щоб продукт був життєспособний. Як дизайнер також ти завжди, коли ти маєш можливість на рівні що саме, ти можеш пропонувати і можеш виправдовувати, пропонувати, наприклад, давати менше реклами, але ти також повинен, щоб це реально спрацювало, потрібно підтвердити свою ідею і запропонувати якийсь, можливо, інший варіант, яким чином ця компанія може залишатися профітабельною і при тому давати менше реклами або взагалі відмовитись від неї. Наприклад, запропонувати підписку юзерам на бакс в місяць, щоб не було ніякої реклами. Але також, а зможеш ти доказати, що ця ідея буде життєздатною? У мене ще такий питання, особливо, мабуть, болезненний для аутсорсерів. Да, там, кстати, не факт, что ты можешь выбирать проект, поэтому спасибо тебе за ответ. Вопрос следующий. Что делать, если у тебя, в принципе, нет доступа к саппорту, у тебя нет данных, ты абсолютно на нуле, скажем так, начинаешь со scratch. Где ты возьмешь эти данные? Ты сделаешь какой-то прототип, соберешь какой-то фидбэк? Скажем, у тебя довольно мало времени, ты ограничен во времени, возможно, даже во средствах. А аутсорс компанія має можливість спілкуватися з клієнтом, правильно? Ну, да, конечно. Тобто виходить, що основна комунікація з клієнтом і всю інформацію ти отримаєш лише від клієнта. Ну, тут дивлячись, звісно, який клієнт, якщо повезло, і він може забезпечити, тобто коштами, допустимо, там може мається на увазі в людських годинах кошти, він може виділити конкретний час, можна проводити особисто якісь ресерчі, юзер-ресерчі. І якщо це новий продукт, якщо це готовий продукт, на ньому можна навіть проводити і тестування, і аналітику отримувати. На рахунок юзер-ресерчів, є деякі сервіси, які там дозволяють, наприклад, ставити таку формочку на сайт і просити там людей заповнювати їхні відгуки. Ну, один з таких варіантів. Інший варіант – це реально вибрати свою якусь таргет-групу і спілкуватися з ними. В принципі, як розказувала на першій доповіді, це найкращий спосіб, звісно, вибратися з таргет-групи людей і поспілкуватися з ними особисто. Навіть не потрібно робити це з величезною кількістю людей. Наскільки я пам'ятаю, є от від Google дизайн-спринти, і вони говорили, що є така статистика, що максимальна оптимальна кількість людей, які потрібно поспілкуватися з ними, це 5 людей. Пізніше там вже достовірність інформації не зміниться дуже сильно. Навіть якщо там, наприклад, там 5 людей опитав і 10 людей, то тут, наприклад, буде достовірність інформації там 80%, тут же там 82%. Тому це досить нескладно. Єдине, що реально я б радила прочитати, можливо, навіть от цю книжку Design Sprint GV Design, або також які-небудь книжки на рахунок того, як проводити інтерв'ю. Да, я просто була... Що? Mom's Desk. Хорошо, ответила. Окей, у меня как раз вопрос промежуточный по поводу групп. Я, честно признаться, не очень в них верю, потому что когда собирают, допустим, людей на месте в одном помещении, допустим, возьмем 5 человек, они мэтчат твоим персонажем, то есть все в порядке, не подходят. Uh-huh. Но наблюдается такая картина, что частенько кто-то из них имеет авторитет негласный, и все оставшиеся люди, все оставшиеся 4 человека повторяют его результат. То есть можно ли считать это достоверным вообще фокус-группы как, как метод? Применяли ли вы в МакПо такое? Я тут поправлю себе, я мала на увазі не фокус-групи, а індивідуальне інтерв'ю з кожною людиною. Ну, це друге діло. Якщо ти правильно задаєш питання. Да, хорошо. Да.
И все-таки, если вернуться к эго, как, неужели дизайнер — это такая практичный такой человек, инженер, который делает все правильно, обращает внимание только на данные и все? А где же вот это чувство delightful, не знаю, та же эмпатия? Как люди возвращаются обратно в свой продукт? Почему? Не думаю, что только потому, что ты все делал правильно, скажем так, с точки зрения X. Да, да, отличное питание. Это как раз на рахунок эмпатии. І емпатія, як на мене, не має нічого спільного з его. Навпаки, якраз відсутність его, воно тільки підвищує емпатію. І на рахунок от емоційності, от я згадувала, що от продукт це половина продукту, це емоційна її складова. І бажання цим користуватися, що ти відчуваєш, коли ти дивишся на цей продукт. І щоб робити такі емоційно насичені і класні продукти, зовсім не потрібне его. А от з власного досвіду скажу, що от, як мені ніби его деколи підпорчувало мої там дизайн-рішення, це коли ти плутаєш своє особисте враження і про своїх юзерів, мається на увазі продукти, які ти дизайниш, з їхнім світом. І якийсь такий момент ти думаєш, ну, наприклад, мені ж зручно, я, наприклад, юзаю Touch ID кожного дня, а, напевно, всі так роблять, а потім ти такий думаєш, ну, ладно, перевірю. І виявляється, що люди, наприклад, там, в якійсь там конкретному проценті випадків не використовують його. Во время работы над сетапом было что-то похожее, не знаю, противоречивое с эго и того, что нужно сделать? Да, да. Было в моем також таком досвіді, що ну, через то, що я, от, наприклад, я ще малюю, і мені от хотілося просто ну, типу, намалювати якихось кльових штук, щоб воно було ну, там, типу, кубики класні, і щоб там ніби як космічне світло падало. Ну, взагалі в сетапі була спершу така тематика космосу. І в якийсь момент задача була обновити sign-up flow, тому що потрібно було підвищити конверсію людей, які закінчують sign-up. І от, тут дуже кльовий приклад того, що бізнес каже, нам потрібно більше конверсія. Я як дизайнер продуктовий реально маю думати в першу чергу на рахунок того, що саме підвищить цю конверсію. І це може бути також і класний імідж, класна картинка, і плюс які-небудь тригери, не знаю, там, наприклад, що юзера упевнить в тому, що це саме його продукт, що йому це саме потрібно, або там, не знаю, навіть знижка. Ну, типу, що його зацікавить продовжити. І тут була от якраз така от его-підстава в тому, що мені замість того, щоб слідувати от за вирішенням задачі, мені хотілося зробити ну, просто красиво. І я от можу, наприклад, показати приклад, що була така сторіночка sign up. І ого, воно тут так рухається. Ну, прикол в тому, що було, що потратила я на нього ну, значно більше часу, ніж команді потрібно було. І я тут не типу додавала, що тут іде таке світло, і це окрема PNG-шка, яку я скачала з інтернету, вона додає місячного сяєва. Тут фільтр стоїть на аватарці чувака. Тут там такі от, типу, ніщечки і всякі там градієнтики. І, в общем-то, навіть команді, типу, всім сподобалось. Вони такі, о, кльово, кльово, найс. А, ну, в кінці кінців все закінчилося тим, що сторіночка насправді тепер виглядає... Ой, зараз я попробую її знайти. Сторіночка зараз виглядає... Вообще, у сетапа есть какой-то фирменный так стиль, и надо сказать, что я все равно отличу. Ну да, вот це було якраз проблема в тому, що під стиль воно теж не сильно попадало. Ну, бачите, вони типу зробилися набагато простіше, тому що
оце рішення, воно не додавало ніякої, тобто, цінності для юзера. Воно, по ідеї, принесло цінність тільки для мене. Але я би ще такий, ну, щоб не казати вже прям, що креативність не можна, це не сильно креативність просто, щоб показати якийсь приклад класного варіанту, коли мені хотілося вкласти чогось такого свого. От, наприклад, я задизайнала сторіночку 404, і я не знаю, ви бачите, як там же була анімація, такі з кубиків вилазять оці такі зірочки. От я реально десь тиждень сиділа на цій анімації, і мені здається, що воно додає якогось такого... Найстач. Типу, найстач, да. От така. Це важливо, тому що це якби... Ох, ти мене повернула на українську мову. Це важливо, тому що це додає ось такої, не знаю, відчуття, що ти хочеш туди повернутися ще раз, ти це запам'ятаєш. Тому що де ти замовиш житло, на Airbnb чи на Booking, якщо це буде такий варіант, правильно? Тобто ти повернешся, скоріше всього, на перший варіант. Там тут же, теж тут же якби функціонал, але все-таки повертає до себе Airbnb, наприклад. Да. Ну, я просто додам, що треба думати про юзерів, як вони там, що вони там думають, ну, що вони там відчувають. Гарно. Окей. Останнє питання. Як ти свою креативність розвиваєш взагалі? Чи це якийсь мускул, чи це що, якби, по-твоєму? Це інструмент, який можна використовувати або не можна використовувати. Я абсолютно впевнена в тому, що креативність – це... Ну, що креативність можна розвивати, що і взагалі, що креативність, по суті, для мене, ну, як я вважаю, що це придумувати, що це поєднувати речі, які раніше не були поєднані в конкретно новому контексті. І це проявляється от в будь-чому і в бізнесі, і в маркетингу, і в девелопменті, і також в дизайні. І от, наприклад, прикладом в бізнесі це може бути... От знаєте, зараз популярний шерінг от цих штук, скутерів, як вони називають, самокатів. І такі сервіси там зараз дуже популярні. Ні, не Segway, самокати. Він став дуже популярний в Америці, там два стартапи дуже так типу, літають, тому що дуже зручно, люди навпаки не хочуть їздити на машинах, хочуть їздити на самокатах, і там ще прикол, що ти береш в оренду самокат по апці і кидаєш його де-небудь на вулиці. І це, наприклад, нове використання якихось старих речей в новому контексті. По суті, це креативно. А на питання, як його, типу, накачати? Нікак. Позитивно. Не знаю. Лично для мене не сильно працюють, кстати, конференції или Pinterest в плані креативності, тому що ти як ти можеш щось придумати, насмотришся того ж самого кілька разів на день. Тобто, обычно для мене працює просто вийти куди-то погуляти, не знаю, з ким-то пообщатися, взагалі не на тему дизайну, і потім в итоге появляються вот эти штуки. Звездне небо на 404-й. Да, воно обычно приходить десь так, чик. Хорошо, спасибо большое. Возможно, да. Есть вопросы? Я тебе дякую. Мы, в принципе, закончили, но... Будуть у когось запитання? Ні. Можна в кулуарах подойти і спросити. Да, хорошо, добре. Тоді, якщо не буде запитань, ми закінчуємо свою офіційну частину з доповідями. Ваші аплодисменти усім сьогоднішнім спікерам. Всі молодці і класно підготувалися. Окей, зараз ми переходимо до менш офіційної частини нашого заходу. Ми переходимо до афтерпаті. Для цього прошу вас перебратися на другий поверх на кухню і на терасу, і звідти стартуємо. Я ще...